Поліція! Так блискавично і гучно спецпризначенці затримують квартет озброєних розбійників. Бандити не здаються. Лунає постріл, спалахує світло-шумова граната. Але лічені секунди і четверо дужих чоловіків уже на підлозі в кайданках. Усе відбувається у фермерському будинку у Києво-Святошинському районі. Як зловмисники заходили у дім, фіксувала вулична камера. Злодії вистежили, коли жінка з дитиною повернулися додому. І раптом, ніби неочікувано для своїх жертв, заскочили за ними у двері. А там – сюрприз! Навіть машина, яка заїжджала у двір, це був працівник поліції, начальник управління карного розшуку, який дівав перуку, жіноче пальто. Був виготовлений макет кукли з дитячого комбінезону, працівник карного розшуку заїжджав як жінка, з куклою зайшов. Маскарад з переодяганням опера в жінку був украй необхідний. Банду розбійників житомирські правоохоронці почали вистежувати ще 2 роки тому, після хвилі надзухвалих нападів. Злочинці діяли за чіткою схемою. Вдиралися до будинків, зв'язували та жорстоко били господарів. Життя в обмін на коштовності та гроші. При собі в нападників завжди була заряджена зброя. Так само і цього разу. От ми бачимо пістолет Макарова, який був з бойовими набоями, патрон в патроннику. Запобіжник зняти. Під час обшуків у затриманих вилучили автомобілі, понад 20 одиниць вогнепальної зброї та ще стільки ж холодної, відмички для зламування замків і сейфів, бронежилети, рації і мобілки. Усе це приладдя, вважає слідство, має пряме відношення до серії зухвалих розбоїв. Четвірка підозрюваних – рецидивісти. Самому молодшому 31 рік, самому старшому 43. Всі раніше судимі. Раніше судимі за розбійні напади і за вбивство є особа судима. Опрацьовується інформація щодо скоєння інших подібних злочинів на території Житомирської області. Скільки усього учасників налічує злочинна банда, у поліції поки не розголошують. Бо оперативні заходи ще тривають. А от свіжо затриманий квартет вже згадав, як виглядають суд і грати на вікнах. Корольовський суд Житомира уже обрав кримінальному квартетові запобіжний захід. За рішенням Феміди, наступних 2 місяці усі 4 підозрюваних проведуть у СІЗО без права внесення застави. За збройний розбійний напад їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Попри стрілянину під час затримання, ніхто з правоохоронців, на щастя, не постраждав.